Вітаю вас, шановні телеглядачі. Як завжди о цій порі, прямий ефірний ефір. У нас зустріч з вами впродовж години. Телефон студії незмінний 22 89 66, а тема розмови – державні гарантії, порядок прийняття та звільнення працівників. Відтак, готові до дискусії, тому що в гостями студії сьогодні є заступник директора Департаменту праці та соціального захисту населення обласної державної адміністрації Світлана Миколаївна Боєм. Добрий вечір. І начальник відділу організації сприяння працевлаштуванню Житомирського обласного центру зайнятості Наталія Володимирівна Гончарук. Вітаю вас. Добре здоров'я. Що ж, тема актуальна, нагальна, дуже багато протиріч, зміни в законодавстві. Ми минулий тиждень говорили про пенсійне забезпечення, про зміни в законодавстві і, відповідно ж, про так звані білі прозорі зарплати. Тобто ви працюєте, сплачуєте всі податки, але зато вам гарантовано соціальний пакет, всі інші, ви стоїте в законному захисті. То які основні державні гарантії, яких має дотримуватись роботодавець при прийнятті на роботі? Тому що виникають питання у глядачів, здається б, працював, здається, у підприємця отримував зарплату, як потім приходить до пенсії, а страхових внески не платилися, стаж не йшов і все таке інше пов'язано з цим. Дійсно, дякую, Ніна Захарівна. Користуючись тим, що прийнята нещодавно пенсійну реформу, це питання у всіх на вустах, тому що кожен запитує, чи додали пенсію, чи не додали, як буде раніше, то на сьогодні питання легального працевлаштування, я думаю, що воно має цікавити всіх, починаючи від молоді і закінчуючи людей вже поважного віку, які деякий час працювали, і, можливо, навіть не рік і не два, а дехто і більше, нелегально, на сьогодні позбавлено права на достойну пенсію і взагалі на пенсію, можливо. Тому я перш за все звертаюся до тих, хто дивиться нашу передачу. Це не тільки права роботодавців, а й права працівників. Взагалі це конституційне право на працю, яке закріплено Конституцією, реалізується через Кодекс законів про працю. Кодексом законів про працю чітко визначено, що право на працю реалізується шляхом укладення трудового договору. Трудовий договор – це легальне оформлення трудових відносин. При цьому обов'язки має як працівник, так і роботодавець. Обов'язки працівника виконувати роботу, обумовлену трудовим договором, дотримуватись правил внутрішнього трудового розпорядка, обов'язок роботодавця – забезпечити працівника робочим місцем, умовами праці, які відповідають тій чи іншій спеціальності, дотримуватися чинного законодавства про працю і вчасно виплачувати заробітні плати. Більш того, я хочу сказати, що ще з 2015 року у нас діють нові правила при прийнятті на роботу. Працівник не може бути допущений до роботи без попереднього укладення трудового договору шляхом видання наказу або розпорядження керівника підприємства або фізичної особи підприємця, якщо вона наймає працівників на роботу, і повідомлення органів Фіскальної служби України про те, що працівник приступить до роботи. Тобто спочатку наказ про прийняття на роботу, повідомлення Фіскальної служби, а потім вже працівник має право приступити до роботи. Коротко. Ось таке повідомлення, воно дало свій результат? Тому що такого раніше не було. Воно дало свій результат, але можливо сказати, що не тільки це дало свій результат, а дало результат загострення відповідальності, я так м'яко кажу, за застосування нелегальної праці. І я думаю, особливо це набуло реалізації у цьому році, з 2017 року, були внесені зміни в Кодекс законів про працю ще у 2016 році. У цьому році видана постанова під реалізацію, це 265 стаття Кодексу законів про працю, яка дозволяє органам, які мають право здійснювати перевірки в цій сфері, це органи Держпраці України, а на сьогодні такими правами ще наділені і міста обласного підпорядкування, наші територіальні громади, вони мають тільки ввести посади інспекторів праці або наділити такими повноваженнями. За нелегальне працевлаштування розмір штрафу на сьогодні становить 30 мінімальних заробітних плат. Якщо взяти цей рік, який встановлено 1 січня цього року, то це 96 тисяч гривень за кожного нелегального працівника. Тобто, побоюючись таких штрафних санкцій, у нас дійсно, наприклад, у фізичних осіб-підприємців кількість повідомлень про прийняття на роботу збільшилась втричі.
у порівнянні з тим, що була до введення законодавчих ініціатив. Крім того, в цьому напрямі плідно працюють всі райдержадміністрації, міста обласного підпорядкування. У нас працюють робочі групи, і завдяки тільки втручанню робочих груп, превентивні, можна так сказати, діяльності, у нас більше 4000 працівників легалізували свою працю. Тобто тільки впродовж цього року. Да, впродовж 9 місяців. 9 місяців. Тільки цього року ми цю роботу продовжуємо, тому що обсяги нелегального працевлаштування у нас значні, вони становлять приблизно 40% населення працездатного віку. Я не хочу сказати, що всі вони працюють, це більше 300 тисяч людей такого віку. Можливо, дехто працює в інших країнах, в інших містах України, але не доотримують місцеві бюджети і в тому числі фонди соціального страхування. Ми говоримо про конкретні цифри, що 40% все-таки зарплати залишається в тіні. А яка ситуація на ринку праці в нашій Житомирській області? Тому що в переважній більшості опитаних нами сказали, ми не маємо де працевлаштуватись. І дуже складно з роботою. Якщо говорити про ситуацію на ринку праці Житомирщини, то за впродовж січня-вересня поточного року намічені такі позитивні тенденції. Зокрема, це збільшилась кількість підприємств, які співпрацюють з службою зайнятості. З нами співпрацювало майже 6 тисяч підприємств. І кількість поданих вакансій до служби зайнятості зросла до 34 тисяч. Станом на 1 жовтня поточного року в службі зайнятості у нас зареєстрованих безробітних майже 15 тисяч, це менше на 2 тисячі в порівнянні з минулим періодом, з минулим роком, попереднім періодом. Так. Та зменшилась кількість отримувачів допомоги, вона сягнула 11 тисяч. Ситуація ще характерна для ситуації на ринку праці, характерно те, що збільшився попит на такі професії, як інженерні професії. Це професії також робітничі токарів, фрезерувальників. Також можливість збільшилась мобільність самих безробітних, які на сьогодні пропонує ринок праці в інших регіонах. Вони, якщо це значний розмір заробітної плати, вони від'їжджають туди. Тобто вони готові переїхати? Вони готові переїхати, якщо це значний розмір заробітної плати. Тому що, звичайно, людина, переїхавши до Львова чи до Києва, вона повинна винаймати житло за досить високу ціну і забезпечувати ще себе харчуванням, одежею, і тому це потребує значної заробітної плати. Зараз, показник рівня безробіття, який розраховується за методологією МОП в Житомирщині, сьогодні зменшився до 11,3% пункти в порівнянні з минулим періодом, він був 11,9%. Ну, де порівняння в середньому по Україні – це 9,6%. Тобто, такі в основному тенденції. А якщо говорити про масове вивільнення працівників з ініціативи роботодавця та участь роботодавців у забезпеченні зайнятості населення, то що тут, яка ситуація? Закон України про зайнятість населення, зокрема статтею 48, передбачено таке поняття, як поняття масового вивільнення. Що таке масове вивільнення? Це звільнення одноразове впродовж або впродовж одного місяця, це вивільнення 10 і більше працюючих з одного підприємства з чисельністю від 20 до 100 осіб. Якщо це чисельність підприємства від 100 до 300 чоловік, то це вже вивільнення понад 10% одноразове або впродовж місяця. А також вивільнення упродовж 3 місяців понад 20% працюючих працівників. Оце вважається масовим вивільненням. Що характерно для Житомира? Що інформацію про масове вивільнення роботодавці подали десь чуть-чуть більше 8 тисяч працівників. Але ситуація не є критичною, тому що за відповідний період минулого року ця цифра скоротилася більше, ніж на 40%. Хочу звернути увагу, що інформація про масове вивільнення надається роботодавцям за встановленою державною формою, це форма 4ПН, і подається вона не пізніше, ніж за 2 місяці до початку вивільнення. В свою чергу, працівник, який підлягає вивільненню на підприємстві, повинен бути попереджений наказом також не пізніше, ніж за 2 місяці. Ми рекомендуємо надавати, тому що дуже складний, ну, якби, впродовж місяця, як можна
можна вирахувати, що це буде 20%. Тому ми при зверненні роботодавців до служби зайнятості рекомендуємо подавати інформацію цю, тому що за цим в результаті стоять штрафні санкції. І якщо роботодавець невчасно подасть або взагалі не подасть зазначену інформацію, то йому грозить штрафна санкція. Це штраф у розмірі 4-кратного розміру мінімальної заробітної плати. На сьогодні це... Чи бояться роботодавці цих штрафів? Це, по суті, питання значні, філософське. Хтось боїться, хтось не боїться, але роботодавці подають, як я вже сказала. Вони зацікавлені йти законним шляхом? Про 8-9 тисяч осіб вже надійшло повідомлення впродовж 9 місяців поточного року надійшло до служби зайнятості. А які обмеження можуть встановлюватися при прийнятті на роботі? І чи є такі обмеження? Є такі обмеження, взагалі є державні гарантії при прийнятті на роботу, які встановлені чітко законом, основному кодексом законів про працю. А обмеження при прийнятті на роботу теж існує. Перш за все, в нашій державі забороняється приймати на роботу молодих осіб віком до 16 років. Але дозволяється за згодою одного із батьків приймати на роботу і тих, хто досяг 15 років, і навіть учнів загальноосвітних шкіл, закладів, або навіть тих, хто навчається професійно-технічних закладах, з метою, щоб вони привчалися до праці за відповідною професією, якщо це не шкодить освіті і основному, і, напевно, процесу. Здоров'ю. Здоров'я – це окреме. Знов-таки, це дозволяється лише при досягненні 14-річного віку дитиною і лише за згоди одного з батьків. Інакше це неможливо. Певні пільги і гарантії для таких дітей. Що ще дуже останнім часом таке актуальне питання – це праця пенсіонерів. Ми знаємо, знов-таки, повертаючись до пенсійної реформи, починаючи з жовтня, у нас немає обмеження в отриманні пенсії для працюючих пенсіонерів. Думаю, Наталія Володимирівна потім скаже, що от ситуація на ринку праці іноді вона змушує роботодавців приймати на роботу пенсіонерів, але не завжди. Взагалі, чітко скажу, що згідно з законодавством, у нас забороняється відмовляти людині у роботі з мотивів, пов'язаних з віком і з інвалідністю, з національною приналежністю, з політичними поглядами і так далі. Але є деякі обмеження, наприклад, законом про державну службу забороняється приймати на державну службу осіб, які досягли вже 65-річного віку. Тобто окремими законами можуть такі обмеження встановлюватися, але лише законами, тобто локальними актами, колективними договорами. Тобто якимись там розпорядженнями по підприємству, да, це все неправомірно і незаконно. Крім того, забороняється приймати на роботу осіб, які повинні мати відповідні, за висновками медичної експертів, не мають права працювати, наприклад, на важких і особливо важких роботах з небезпечними умовами праці. Давайте повернемося до цього питання, тому що глядач нас чекає на лінії. Добрий вечір, ми слухаємо ваше запитання. Алло? Добрий вечір. Доброго вечора. Так. Скажіть, будь ласка, скільки у нас в самому місті Житомирі іноземних інвесторів? Чи перевищають вони більше наших українських інвесторів? І скажіть, будь ласка, чи вони виконують усі закони, які їм належить виконувати? Чи своєчасно податки платять, чи своєчасно пенсійний фонд відраховують? Чи є такі випадки, що не платять і ви їх ловите? От розкажіть більше, кого більше, наших українських тут є ріднесників? Чи все-таки кажуть, що Житомир понаїжджали немало іноземців? Ось навіть оці заводи, станки, автомати, обувна фабрика, німці там за переїздом у нас. Розкажіть, будь ласка, було б цікаво, як вони приймають і чи вони не перевищають більше нас, українців? Дякую. Дякую. Перш за все, це і Наталія Володимирівна скаже, що у нас іноземці мають право на працевлаштування в Україні, але дозвіл на працевлаштування дається Державної служби зайнятості. По-друге, ви знаєте, як правило, якщо це великі підприємства з іноземними інвестиціями, то там порушень чинного законодавства з праці не спостерігається. Більш того, зрозуміло, що ми б хотіли бачити більший рівень заробітної плати, наприклад, Кромберг & Шуберт, де працюють
працюють, люди мають належну заробітну плату, і власник, іноземець забезпечує і підвіз людей, і повний соціальний пакет. Таких підприємств можна дуже багато перелічити. Взагалі у нас, по-моєму, більше 300 підприємств з іноземними інвестиціями. Як правило, таких великих проблем у нас немає. Але я думаю, що ви маєте на увазі інших роботодавців, які приїжджають з країн колишнього СНГ, я так думаю, займаються тут будівельною діяльністю. От буквально завтра у нас буде засідання робочої групи обласної по наповненню бюджетів, і двох таких роботодавців ми будемо слухати саме з питань мінімізації заробітної плати, якщо вони приїдуть до нас, до робочої групи. Випадки є. Я не можу сказати, чи більше випадків у іноземців порушень чинного законодавства з праці. Думаю, все ж таки більше порушники законодавства з праці – це наші рідні громадяни, які звикли до таких порушень, звикли мінімізувати заробітну плату, звикли приймати людей без укладення трудового договору. Більш того, користуючись тим, що, можливо, нас слухає молодь, я хочу сказати, що під виглядом трудового договору іноді приймають людей на стажування. І були у нас такі випадки, коли робочі групи перевіряють, зайшли в один магазин, зайшли в інший заклад громадського харчування. Ви працюєте? Ні, я на стажування. Під виглядом стажування людей теж обманюють, тому що будь-який договір, я вже казала, має бути оформлений офіційно. Тому такої статистики, чи у нас іноземці порушують чинне законодавство, чи наші роботодавці, я думаю, все ж таки наші власні з вами земляки більш частіше порушують чинне законодавство з праці. Але чинне законодавство України не має значення, чи це державна форма, чи комунальна форма, чи, ну, розповсюджується на всі, однаково на всі для будь-якого підприємства, всіх форм власності. Слухаємо наступне запитання глядача. Добрий вечір, ви в ефірі. Ми вас чуємо. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хочу звернутися до вас. Чого ви дурите людей? Чого ви неправильно, нараховуєте пенсії? Зачекайте, як вас звати? Як до вас звертатися, шановна глядач? Я перепрошую, як вас звати? Як вас звати? Я перепрошую. Ви слухаєте наше. Я прошу вибачення, ми слухаємо вас, а ви слухаєте нас. Я прошу вибачення. Давайте вести діалог. Як вас звати? І сьогодні ми говоримо про заробітні плати. Мене цікавить, скажімо, ви обурені до нарахуванням пенсії, вам нарахувань. Це одна справа. І цей ефір був тиждень тому. Зараз мова йде про заробітну плату. На жаль, ви залишили лінію з нами, але в подальшому я звертаюся до всіх глядачів. Представляйтесь, будь ласка. І тема сьогоднішньої нашої розмови – це державні гарантії, порядок прийняття та звільнення працівників. Тобто ми говоримо про те, якщо вас звільняють, якщо вам не виплачують вашу відпустку, якщо вам платять заробітну плату в конверті, не сплачуючи за вас соціальних внесків, і відповідно, ось як жіночка казала, що потім у неї немає або вона не дорахувалася соціально-страхових там років. Тобто, розумієте, ми говоримо про певні основи тої економіки, на якому базується, ну, соціальний захист кожного працівника, незалежно від того, де він працює, чи він в легкій промисловості працює, чи в важкому машинобудуванні, чи він медик, чи він освітянин. Ми з вами вибираємо, де працювати. Ми вільні люди, ми самі обираємо професію, ми самі вчимося, ми самі пишемо, що прошу прийняти мене на таку-то посаду, такої-то роботи, але іноді ми і не знаємо свої права. Чи часто люди не знають своїх прав, що вони мають право, скажімо, там, на додаткову відпустку мама з двома дітками. Чи роботодавці все-таки зацікавлені, щоб пояснити людині, жінці, молодій, молодому фахівцю, що, наприклад, за те, що він працює там в ливарному цеху, має 4-5 додаткових днів до відпустки. Чи як часто ви от такі речі відловлюєте?
якщо казати вже так. Люди дуже часто звертаються, да, з відповідних питань. І повірте, що звертаються не тільки люди, а самі фахівці, які займаються і нарахуванням заробітної плати, і керівники підприємств. Їх теж цікавлять от такі питання. Тобто, як правильно надати відпустку, яка її тривалість, які пільги для за роботу у шкідливих умовах праці. Ну, у нас ще значна кількість людей чомусь не знає своїх прав. В тому числі, сьогодні ми кажемо про прийняття і звільнення з роботи. І я думаю, що у нас почастішили звернення до суду, особливо от з таких питань щодо звільнення з роботи. А стосовно питань щодо прийняття на роботу, я не думаю, що багато звернень до суду, хоча вони мали б бути. І існує окрема стаття в Кодексі законів про працю 235, яка дозволяє людям, які нелегально якийсь час працювали, поновлювати свої права саме через суд. Тобто мати докази того, що вони займалися тією чи іншою діяльністю. Або, можливо, були прийняті на роботу на півставки або чвертставки. У нас теж дуже багато таких прикладів. Фактично працювали повний робочий день, а потім заробітна плата хоч і сплачується на сьогоднішній день, єдиний соціальний внесок, верніше, заробітної плати, яка є не менше мінімального розміру, але раніше це було дуже важливо для людини, людина втрачала відповідний стаж. Докази... Тобто, якщо працює на півставки, то їй треба пропрацювати 2 роки, щоб мати рік трудового стажу. Раніше, да, було так. На сьогодні вже сплачується єдиний внесок, навіть якщо людина працює на півставки, з мінімальної заробітної плати 3200. Тобто ці питання трошки законодавець врегулював, але проблема залишається. Людина може працювати цілий день, а отримає заробітну плату тільки на півставки. Решту добре, якщо її заплатять в конверті, а можливо і не заплатять. Тобто людина є незахищеною в тому плані, коли якісь соціальні гарантії, ті ж самі відпустки, ті ж самі лікарняні. Дуже багато випадків, коли людина має знати свої права і знати, де їх захищати, яким чином захищати свої права. Я вже казала, що люди з інвалідністю можуть працювати і мають права. Дуже часто у нас людей звільняють саме з підстав наявності тієї чи іншої групи інвалідності, хоча це зовсім невірно. Тобто людина, інвалід, теж наділена такими самими правами, як і здорові люди, але є певні види робіт, які протипоказані за станом здоров'я. Тоді людині мають бути забезпечені її права на безпечні умови праці. Це теж, будемо казати, права і обмеження. Обмеження мають бути встановлені ще й власникам, наприклад, щодо обов'язкового медичного огляду перед прийняттям на роботу. Ми знаємо всі це. Стосується і випадків, коли не тільки в шкідливих умовах працює людина, а коли вона працює з дітьми, працює в лікарняних закладах, працює в громадському харчуванні. От такі в основному короткі обмеження, що стосуються правил прийняття на роботу. Все решта заборонено. Чи може бути відмовлено в прийнятті на роботу, якщо людина зареєстрована в іншому місці? Ні. Скажімо, вона хоче працевлаштуватися в Житомирі, а прописка в неї там Народицька, чи Новоград-Волинська, чи село Мокляки? Ні, це заборонено. Знов таки, 25 стаття Кодексу законів про працю каже, людина при прийнятті на роботу пред'являє паспорт, це обов'язково для того, щоб або інший документ, який засвідчує свою особу. Да. Так? Але реєстрація ні в коєму разі роботодавець не має права вимагати від людини реєстрації місця її проживання. Крім паспорта, обов'язково її пред'являне трудової книжки, у нас не відмінили ще ведення трудових книжок. От щодо трудових книжок. Всі кажуть, що тим, кому менше 35, я переглядала в соціальних мережах, мовляв, трудова книжка вже не потрібна. І я заборгував там попередній роботі, був матеріально відповідальною особою, і хай вони забирають свою трудову, в мене є соціальний стаж, я можу перевірити це по іншим управлінням. На сьогодні трудові книжки не відмінені, для того, щоб забезпечити свій статус у майбутньому, тобто пенсію, да, у нас персоніфікація є, і вся заробітна плата, яка виплачується легально, вона облікована і в органах фіскальної служби, пенсійного фонду. Дійсно, для цього вже не потрібно мати трудову книжку, але трудова книжка – це основний документ, який засвідчує трудову діяльність.
І в ній перелічуються не тільки взагалі моменти прийняття, звільнення з роботи. Повірте, що іноді це дуже важливо. Я розумію, що іноді людина, яку звільнили за якісь дисциплінарне порушення, може і не бажати показати трудову книжку, але це важливо для роботодавця, який приймає працівника на роботу. Там є заходи заохочення, які застосовуються в період трудової діяльності до працівника. Ну, взагалі, весь трудовий шлях. Можливо, ми прийдемо до того, що не буде трудових книжок у нас, тому що сьогодні вік комп'ютерної технології, і все це має бути висвітлене, тобто вся трудова діяльність. Тобто осучаснення йде? Да, ідея осучаснення, але на сьогодні, особливо для людей, які працювали до введення цієї персоніфікації, дуже важливо мати трудові книжки. І крім трудової книжки, людина обов'язково має надати, якщо це потрібно, документ про освіту. Ну, є певні спеціальності, які потребують тої чи іншої кваліфікації. Це обов'язково. Решта документів лише визначається відповідними спеціальними законами. Маємо запитання від глядача. Добрий вечір. Ви в ефірі, ми слухаємо від вас питання. Доброго вечора. Добре здоров'я. У мене запитання таке. Я хочу знати про звільнення з роботи за змінами умов праці. Ось зараз у нас воно не скорочення, якби, а переводять на навчання на комп'ютері. У мене не дозволяє зір, підозра на глаукому. І от ставлять мені переді мною, або пишіть на звільнення. Якщо ви не йдете, то пишіть на звільнення, напишіть заяву за змінами умов праці, прошу мене звільнити. Ще можна стати на біржу? Мені 57 років, стаж у мене загальний 40 років. Я ще не на пенсії, я буду йти в 60 років. Куди мені подітися? І чи мають право? І якщо можна, так. Чи можна до вас звернутися? І де ви знаходитесь? Я до Світлани, Боїм, чи... Звичайно. Будь ласка, звернутися до нас можливо. Це Майдан Корольова 3/14, старе приміщення обласної державної адміністрації, перший поверх, відразу наліво, 121 кабінет. Будь ласка, я так відчуваю, що у вас на підприємстві відбувається не звільнення, не скорочення, а це і навіть не можливе не зміни істотних умов праці, але якщо у вас робота обов'язково предполагає знання комп'ютера, да, можливо, навіть якщо у вас глаукома, вам краще пролікуватися, все ж таки оці вимоги роботодавця виконати. Прийдіть, будь ласка, ми поговоримо персонально. Можливо, звільнення, але вас мають попередити за 2 місяці про зміну істотних умов. Ні, я так зрозуміла, що людині пропонують самій звільнитися за пунктом скорочення. Самим звільнятися ні в якому разі не потрібно. Я для того, щоб конкретно поговорити, прийдіть все ж таки. Але самим нам іноді кажуть, що от мене змушують звільнятися. Так, так. От коли саме змушують, або так рекомендують. Я завжди запитую, що вам пальці в двері беруть, чи що значить змушують. А потім людина йде до суду, як вона скаже, що її змушили, якщо людина сама пише заяву. Іноді навіть знаєте, що роботодавці пропонують? Одночасно з прийняттям на роботу ти пиши заяву на звільнення без зазначення дати звільнення. Я думаю, ті, хто мене чують, знають, що такі випадки у сучасних наших роботодавців не поодинокі. Не потрібно погоджуватись на такі рабські умови прийняття на роботу. Тобто людина є людина, потрібно поважати себе. І якщо роботодавець вас не поважає, то потрібно звертатися до відповідних органів, які мають контролювати дотримання чинного законодавства з праці. В будь-якому випадку заяву на звільнення не пишіть. Але якщо цього потребують виконання ваших посадових обов'язків і ви не погоджуєтесь, вас може бути звільнення у зв'язку із зміною істотних умов праці і в зв'язку з тим, що ви не погоджуєтесь на зміну таких істотних умов праці. Це може бути. Що тоді як наслідок, що буде? Да, Наталія Володимирівна. Разом з тим, якщо ви не досягли пенсійного віку на сьогодні, тому що жінки, ми знаємо, що у 2014 році відбулася пенсійна реформа, і жінки мають право поступово до набуття 60-річного віку, це виходить на пенсію 61-й рік народження в 60 років, мають із зменшенням там віку, іде шкала відповідна. Якщо ви на сьогодні не досягли пенсійного віку, ви можете у разі, як би там не було, звільнились ви з роботи, ви маєте право звернутися
звернутися до Державної служби зайнятості. В кожному районному центрі в Житомирській області є районний центр зайнятості. Такого районного центру немає лише в Народицькому районі. Обслуговування ведеться в обручі. Ви при реєстрації надаєте паспорт, надаєте трудову книжечку із записом про звільнення, надаєте ідентифікаційний код, ну і бажано документи про освіту. Всі інші документи подавати не потрібно, навіть довідочку про дохід на сьогодні подавати не потрібно. Чому? Тому що відбулися значні зміни постанови 1266, у нас існує електронний обмін з державними реєстрами, з даними пенсійного фонду. І якщо даних для обрахунку розміру допомоги буде достатньо, інформація надійде з пенсійного фонду, використовувати паперовий носій довідки та замовляти його роботодавця не потрібно. Якщо будуть якісь недостатня інформація для нашого бухгалтера для обрахунку розміру допомоги, таку інформацію вам уже на прийомі спеціаліст запропонує подати в подальшому, і відповідно вже до паперового носія буде визначено розмір допомоги по безробіттю. Наталя Володимирівна, якщо людина буде звільнена в 57 років, чи може вона достроково вийти, маючи 40 років стажу на пенсію? На жаль, зміни в законодавстві, зокрема закон України про зайнятість населення в редакції 13-го року, скасував дію цієї статті, 49-та була така стаття в закону про зайнятість, і на сьогодні достроковий вихід на пенсію за півтора року він існував, неможливий. Тобто до 60 років людина буде отримувати... Ні, не так. Значить, допомога по безробіттю виплачується у нас, значить, 180 днів. Це для незастрахованих осіб, які люди ніколи не працювали, не мають страхового стажу, в мінімальному розмірі 544 гривни. Стандартно ми виплачуємо 360 днів для застрахованих осіб. І одна єдина категорія – це особи передпенсійного віку, це в законодавстві про зайнятість, за 2 роки до настання пенсійного віку. На сьогодні чоловіки і жінки урівнені, це 58 років, але жінки, оті, що йдуть по окремій шкалі з зменшенням пенсійного, що в 2014 році я повертаюся до реформи, ті мають раніше вийти. Тобто рівно за 2 роки до настання пенсії така особа, якщо не знається у нас безробітною, вона отримує право за відсутності підходящої роботи отримувати допомогу у розмірі 720 календарних днів. Але і якщо людина звернулася до вас, то ви можете запропонувати її за її фахом якусь іншу роботу? Як сказати, взагалі є в законодавстві про зайнятість поняття підходящої роботи. Це стаття 43 закону, яка визначає, що підходяща робота для особи – це особа, яка відповідає її освіті, її професійному досвіду, її здібностям та умовам ринку праці, який спеціаліст потрібен на ринку праці. Не може визнаватись підходящою робота, якщо вона лежить поза межею транспортної доступності. Тобто, якщо я пропоную спеціаліст в службі зайнятості, пропоную людині працювати в іншому регіоні, тобто проїзд має бути, така людина вправі відмовитись. Це не є підходящою роботою. Не є підходящою роботою, яка по розміру оплати праці нижча, ніж на попередньому місці. Але тут ми також регулюємо це питання середнім розміром, що склався в регіоні. От у нас 5800, чуть більше, 896,07 копійок там йде. То якщо, наприклад, на останньому місці людина отримувала 10 тисяч гривень, да, то вона не може відмовитись від роботи ось 5800, тому що це є вже її підходяща робота. Це є регіональний робота, такий показник. Це регіональний показник, да. Не може також бути підходящою роботою, де роботодавець порушує гарантії і права, тобто неналежна оплата праці. А це, або, скажімо, там умови жінка праці, має малолітніх дітей. Да, порушуються умови праці, охорона праці порушується. Тобто кожний персональний випадок це розглядає? Індивідуальний випадок, і служба зайнятості працює конкретно з кожною особою, індивідуально. Дякую за відповідь. І маємо наступне запитання глядачів. Добрий вечір, ми слухаємо вас. В місті Житомира телефонують. Кілька коротких запитань. Чи підпорядковується обласний центр зайнятості обласному департаменту праці і соціального захисту населення? І скільки взагалі працівників зараз працює в обласному і в районних центрах зайнятості? Як ви оцінюєте стан безробіття в області? Скільки зараз безробіття? Яка середня зараз допомога по безробіттю? І скільки вона відсотків складає від заробітку для офіційно працюючих осіб? І скільки вона складає для тих, хто не працював перед працюванням центру зайнятості? І що скажете з того приводу, що збирались ліквідовувати центри зайнятості, державну службу зайнятості, якусь приватну створювати, а цю службу зайнятості державну збирались скорочувати? Тобто
Ну, багато запитань. Да, перше, чи підпорядковані ви один одному? Хто кому звітує за що? Ми не підпорядковані один одному, але ми співпрацюємо з тих питань, які мають вирішуватися в нашій області, в тому числі з питань зайнятості. Ми є, як установи, що підпорядковані одному міністерству. Да, міністерство. Але це два зовсім різних відомства і зовсім інші обов'язки і відповіді на ваші, в першу чергу. Ми підпорядкуємося Державній службі зайнятості, центральному апарату, зараз так називається. Це державна установа. Скільки працівників, чи достатньо вам на той об'єм безробітних, і, скажімо, щоб вести правильно і облік, і порядок реєстрації? Ну, все залежить, по-перше, від навантаження на ринку праці. Якщо це йде якесь значне вивільнення от в якомусь районі, там, то, звичайно, бувають і деякі збої. Хоча у нас відпрацьований технологічний процес, у нас розроблені макети графіку прийому громадян. Тобто не просто приходить людина, стає в чергу і чекає, коли приймуть. Ні. Кожен спеціаліст на кожен свій робочий день має свій макет-план графіку. Тобто там передбачені резерви часу, коли там прийдуть вперше люди, які звернулися до вашої служби. Є люди-повторники, це ті, що вже перебувають на обліку і звернулися з наступним відвідуванням. Тобто всі ці моменти передбачені. Тому сказати, що у нас ось просто існує черга і в порядку черги, ні. У нас все це відпрацьовано. Бувають такі моменти, але це, я говорю, виключно зв'язано, якщо це, ось, наприклад, іде десь вивільнення. Значне вивільнення, тоді це ми також утрясаємо. Але упродовж років ми працюємо без черг в нормальному режимі. Тобто якихось збоїв і укомплектування у нас на сьогодні достатньо. Ми все проводимо обслуговування без якихось проблем. Ще серед запитань була, яка середня сума по виплатам по безробіттю? Значить, там було запитання так, що йде розмежування по розміру допомоги для осіб, які працювали, тобто особи працювали, за них роботодавець, ми вже повертаємось до цього питання знову, сплачував єдиний соціальний внесок, людина напрацювала собі страховий стаж. Значить, допомога по безробіттю призначається застрахованим особам, застрахованим особам і з урахуванням доходу за останнім місцем роботи або в періоді 12 місяців, що працюють безробіттю, якщо така людина мала напрацьованих 6 місяців страхового стажу в цьому 12-місячному періоді, що передує початку безробіття. Якщо таких 6 місяців немає в цьому періоді, така людина отримує допомогу без урахування страхового стажу або в мінімальному розмірі 544 гривни. Тобто, якщо 6 місяців є, це від доходу, або якщо він нижчий нашого другого порогу мінімалки, це 1280 гривень, ми дотягуємо до 1280 і виплачуємо. Якщо ж немає такого 6-місячного страхового стажу, це мінімальна 544 гривні. Середній розмір допомоги по безробіттю, яку ми отримуємо сьогодні наш безробітний, станом за січень-вересень 1810 гривень. Хотілося б звернути увагу, що такі категорії осіб, це військовослужбовці, службовці з числа учасників АТО отримують більш значний розмір допомоги. Чому? Тому що грошове забезпечення у них значно піднялося, розмір грошового забезпечення. І сьогодні в середньому безробітний з числа військовослужбовця учасника АТО отримує у нас десь на рівні 3500 гривень за місяць. А 3700-3800, чуть-чуть менше отримує, якщо така людина отримала інвалідність, це 3500. Тобто, порівняно з середнім рівнем, це значно вище, вища ці категорії отримують. Також у нас є поняття максимального розміру допомоги. Сьогодні це чотирикратний розмір прожиткового мінімуму для працездатних громадян. А сьогодні у нас прожитковий мінімум сягає 1684 гривні. Це понад 6 тисяч гривень максимальний розмір отриманої допомоги за місяць. І ще останнє було таке запитання. Вас ліквідовували, скорочували? Переводили, розвійте. Ну, чи ви далі працюєте? Нас не ліквідовували. У нас іде на сьогодні, будемо говорити, реформування. Тобто ми трохи змінюємося, деякі функції у нас трошки міняються, але як такої ліквідації або припинення діяльності, про це питання не стоїть. Читаючи соціальні мережі, часто пишуть люди, ну там вони більш відкритіші і щирі, що їх просять перейти з трудового на цивільно-правовий договір. В чому різниця, де роботодавець, на чому економить, ну чи лукавить, можливо, перед працівником, коли просить так, от прошу там зі змінами умов праці перейти на таку роботу?
На сьогодні, я думаю, до речі, ці зміни в законодавстві, що відбулися, роботодавцю і невигідно лукавити, тому що єдиний соціальний внесок все одно заплатить, да? Навіть якщо договір цивільно-правовий. Але для самої людини, для роботодавця це дуже важливо відрізняти, що таке трудовий договір, що таке цивільно-правовий договір. Тому що, по-перше, трудовий договір укладається з працівником і на працівника в такому випадку поширюється чинне трудове законодавство з усіма його гарантії, в тому числі і трудовий розпорядок, і виплата заробітної плати у відповідні терміни. Договір цивільний зовсім інший характер. Договір може бути укладено на виконання певного виду робіт або виконання якогось замовлення. От, наприклад, виготовити там якісь втулки чи колеса. Да, правила внутрішнього трудового розпорядку на таку людину не розповсюджується. Людина виконує це замовлення, це оформляється відповідним цивільним договором між роботодавцем, замовником роботи і людиною, яка домовляється. Виконує вона в свій вільний робочий час, ніхто її не обмежує, не потрібно виходити на роботу. Тобто на 9-ту, там, в першу зміну чи в другу людині зміну. Не виплачується заробітна плата, виплачується лише винагорода за виконану роботу. Тобто має бути в кінці, коли людина виконала те чи інший обсяг робіт, або відповідно виконала якусь річ, або відремонтувала щось. Ну, скажімо, це, напевно, в будівельних професіях частіше. Не обов'язково. Це так? Дуже часто зустрічається, повірте, навіть в державних установах. Наприклад, коли неможливо знайти фахівця, який може скласти відповідний бухгалтерський звіт. А потрібно, можливо, нема бухгалтера, потрібно терміново укласти договір. Або якісь юридичні послуги, або послуги з обслуговуванням комп'ютерної техніки. Це теж може бути предметом цивільно-правового договору. Але при цьому обов'язково складається акт виконаних робіт. Навіть якщо людина обслуговує комп'ютерну техніку, вона може прийти у будь-який час зробити ту роботу. В кінці робиться обов'язково акт виконаних робіт і людині виплачується винагорода за виконану роботу. Якщо буде слово «заробітна плата», то будь-який перевіряючий орган може встановити, що це був не цивільний договір, а що трудовий. Це була трудова, да, угода, трудовий договір. До речі, я нікому не раджу називати такий договір трудової угоди, і воно не передбачено цивільно-процесуальним кодексом, а лише саме договір на виконання певного виду робіт або послуг, або виготовлення якихось речей. От такі всі відмінності. Там не буде ні відпустки, не буде інших гарантій для працівника. Лікарняного не буде, але єдиний соціальний внесок на сьогодні сплачувати ти, хто працює за цивільно-правовим договором. Як хотіла б сказати, в рамках дії закону про зайнятість, антикризовий закон 2009 року передбачив, що працівники, які працюють за договором цивільно-правового характеру, та військовослужбовці були віднесені до кола застрахованих осіб. Як ми знаємо, що до 2009 року ні військовослужбовці, ні працюючи за договором цивільно-правового не були застрахованими особами. І, наприклад, цивільно-правовий договір не передбачав при зверненні до служби зайнятості обрахунку за цей період страхового стажу. Так само і військовослужбовці. Військовослужбовці зверталися і мали право отримувати допомогу в розмірі для застрахованих осіб лише у двох випадках. Це коли військовослужбовця скорочували, або тоді діяла програма реформування Збройних сил, і або такий військовослужбовець був звільнений за станом здоров'я. Дві таких було підстави з урахуванням страхового стажу. Останні військовослужбовці у нас отримували в розмірі мінімалки 180 днів тільки. Дякую за таке детальне пояснення. І слухаємо наступне запитання нашого глядача. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Можу задати запитання? Так, так. Ми вас слухаємо. Проживаємо в Житомирі вже 20 років. На пенсію виходила я у 55 років, 8 років назад. А чоловік мій, ми маємо посвідне жительство. Йому дали допомогу 949 гривень. І отак от ми з цими 949 гривень живемо до цієї пори. Куди нам обратитися, як можна людині прожити? Ви обоє пенсіонери, так? Так. Ні, чоловік, мабуть, у мене була пенсія 999.
Державна я розумію. Це питання належить до компетенції пенсійного фонду, але, мабуть, він отримує допомогу на пенсію, тому що нема страхового стажу необхідно. Да. Да. Вам потрібно, ми сьогодні говоримо про заробітні плати і людей, яким ще не до, які не досягли пенсійного віку. Тобто для працездатних і працюючих, але, можливо, які втратили своє право або можливість працювати. Вам потрібно звернутися до пенсійного фонду на Ольжича 7 або за місцем проживання. Якщо в Житомирі, це площа Польова 8. Будь ласка, або слідкуйте за програмами нашими і за місяць ми повернемося до цієї ж теми. І наступне питання глядача. Добрий вечір, ми вас чуємо. Скажіть, яке состояние безробітності в області в цьому році? Увеличилося чи уменшилося кількість безробітних? Яка зараз нагрузка на ваших роботників, наприклад, в городському житомирському центрі зайнятості в обласному? Скільки зараз діла у вас в обласному центрі зайнятості підрозділів? І скажіть, і як ви боретеся зараз з тіньовою безробіттям, що многі зараз неофіційно оформлені і не сплачують ніяких податків? Два питання. Ну, по суті, так. Ми вже частково давали відповідь. До цього питання. Да. Я хочу... Збільшилось чи зменшилось? Зменшилось. Я сказала, що в порівнянні з минулим періодом, з минулим роком, відповідним періодом, у нас на 2000 зменшилося. У нас сьогодні 15 тисяч зафіксовано, значить було на рівні 17. А окремі роки, ще рік назад, два назад, у нас безробіття сягало на фіксовану дату навіть 19 тисяч безробітних. Тобто, відповідно, і навантаження на працівників звичайно, зменшилося. Ну, і здається, ми дали відповідь. А, як боретися з безробітними, ті, які отримали... Безробітними не боремося. Вірніше, вибачте, як боретися з тіньовою зайнятості? Ну, якби питання не зовсім компетенції. Я відповім на це питання. Ну, перш за все, якщо казати дійсно боретись, то ще такої боротьби суттєвої не було у нас. Хоча важелі всі законодавчі для цього є. Я вже казала, що у нас є органи, які наділені відповідними повноваження саме щодо застосування великих штрафних санкцій. Більш того, у нас я назвала суму на сьогодні 96 тисяч. Це за кожного виявленого нелегального працівника можливо застосовувати, крім адміністративної і кримінальної відповідальності. А ще, якщо роботодавці не допускають посадових осіб, наділених відповідними повноваженням до перевірки, то розмір штрафної санкції законодавцем встановлено взагалі 100 мінімальних заробітних плат. Але на сьогоднішній день ми проводимо більш, можна сказати, на жаль, Держпраці теж, чи може не на жаль, а поки що на щастя, превентивну таку роботу, тобто роз'яснювальну роботу. І повірте, що результати, я вже казала, що є, що у нас майже 4 тисячі легалізованих працівників, лише завдячуючи за 9 місяців. За 9 місяців роз'яснювальної роботи з роботодавцями та саме з працівниками, які хочуть легалізувати свою працю. Але от такої боротьби, про яку запитав да, наш телеглядач, ще до цього часу такої не було, хоча є вже і відповідні штрафні санкції. Я думаю, що це крайній захід, і до цього потрібно вже ну, для більш таких от роботодавців, які не розуміють ні попереджень, ні взагалі ні потреб працівників, які працюють у нього, ні потреб держави. Якщо ми хочемо бути заможніми, ми маємо легалізувати зайнятися, не тільки зайнятися, наші проблеми нелегальної виплати заробітної плати, тобто мінімізація оплати праці. Це дві великих проблеми для нашої держави, які тобто, не дозволяють платять... нам бути на сьогоднішній день такими ж заможніми, як наші західні сусіди. Ви хотіли додати, да. Будь ласка. Якщо ну, буде цікаво, я хочу такий звернути увагу момент слухача, що є така стаття 44 Закону України про зайнятість населення, яка говорить про обов'язки безробітного. Да? Тобто безробітний – це не просто безробітний, яка людина відвідує, шукає роботу, отримує допомогу. Це людина, яка виконує певні моменти. Тобто людина повинна повідомляти про зміну свого стану. Тобто якщо людина неофіційно десь працевлаштувалася, і це виявляється, така людина буде зобов'язана повернути розмір отримання. Тобто вже і людина заплатить штраф. Людина повинна своєчасно відвідувати центр зайнятості. В разі порушення йде скорочення допомоги. І якщо людина, наприклад, відмовляється від пропозиції підходящої роботи, така людині автоматично припиняється реєстрація. Якщо людина вперше шукає роботи, не має професії та відмовляється від двох пропозицій проходження професійного навчання за направленням Державної служби зайнятості, такої людини також припиняється реєстрація. Тобто, за
перебування в службі зайнятості як безробітно, стоїть досить висока відповідальність. Дякую за відповідь. І не можу, щоб ми не почули разом з вами, що відповіли житомиряни і гості обласного центру в опитуванні. Режисер підказує, що є... Ну, у нас все добре, у нас платять. Я не можу жалуватися на своє підприємство там, де я роблю. Ну, у мене, а далі я не знаю, як. То я на, так сказати, вольному плаванні, на вольних хлібах, то есть СПДшник. Поэтому, да. Тобто ви сам собі господар? Да, да, да. То есть я не работаю на этих, на, щоб трудове законодательство розпространялось на мене і так далі. Чому? Така була недовіра з молоду, чи так було простіше? Ні, так просто жизнь сложилась. Да? Жизнь сложилась, що став вот, суб'єктом предпринимательской деятельности. Конечно, были. Были обязательно. Все эти люди, которые, как вы говорите, работодатели, есть, конечно, хорошие иногда, но это редкое исключение. А в основном задержать, им не хватает денег, на то, не сё, не перечисли. Отговорки разнообразные. То есть нарушение наших прав это было. Что изменить в этом трудовом законодательстве? Ну, это надо разобраться с специалистом, то есть юристом. Конкретно. Ну, для начала устанавливать штрафы. Причем серьезные, я так считаю. Может быть, это на них повлияет. Ну, а дальше я не знаю. Дальше это уже в судебном порядке, что-то еще дальше требовать свои деньги и так далее. Все, нема ніяких жодних проблем. Це така ваша позиція, чи це взагалі така роботодавця позиція? Я не знаю, це моя позиція, позиція роботодавця. Я працюю з 83-го року, ну в мене біла зарплата весь час. Я такого не маю, не було в мене. А було багато порушень, і не вплачували, не давали. Багато і в розказах, і там сусіді, і тролейбуси. Ви готові боротися за свої права? Звісно. А хто не должен? Всі повинні боротися, свої права відстоювати. От. Яким чином? Яким чином? Не знаю, як народ, як люди прислушуватися людям. У мене такого не було. Тому, щоб я добивалася, що все оплатили як треба. Тобто ваш роботодавець був сумлінний і законослухняний. Так. А свої права ви всі знали? Ну, деякі, можливо, і не знала. Але ж у мене не було такого, що роботодавець неправильно мені щось платив. Ні, у мене особисто точно не порушували, тому що я працювала в державних органах і в органах місцевого самоврядування, а там, на щастя, там легалізована заробітна плата. Для тих, хто бідкається і каже, що порушують, але не бореться за свої права, що б ви сказали? Боротися. Борітеся і поборете. Боротися за свої права. Ну, по-перше, знати. А знати можна тільки, ну, шукаючи свої права і знайомлячися зі своїми правами. І обов'язково боротися за свої права. Ось така думка глядачів. І маємо ще дзвінок. Добрий вечір, ми вас чуємо. Дякую, що зачекали. Алло. Ми вас чуємо. Алло. Мене звати Микола, я з міста Новоград-Волинський. Таке питання. Жінка працювала в страховій компанії «Оранта». З 1 січня їх 17 року звільнили і перевели на цивільно-правову угоду. І от вони вже почти рік працюють так, получаючи зарплату, ну зарплата там 2000 десь, ну так. Їй 55 років. З якої строк вона може працювати? До пенсії по цій цивільно-правовій угоді чи... Який срок є, ограничення? Дякую за запитання. Ну, перш за все, якщо вона працювала, це страхова компанія, велика компанія «Оранта», і чому перевели на цивільно-правовий договір, не зрозуміло. Якщо ваша жінка приходить на роботу
у чітко, я думаю, встановлений трудовим розпорядком час і в такий же час закінчує роботу, вона має получати заробітну плату в розмірі не менше мінімального рівня 3200. Тому, мабуть, і перевели це хитрощі роботодавця. Це є явним порушенням законодавства про працю. Я би вам радила звернутися до територіального органу нашого управління Держпраці в області з метою, щоб здійснили перевірку. І завтра я буду бачити і керівника цього органу, обов'язково скажу, що в Новограді-Волинському такі є речі, що всіх працівників перевели на такі умови. Ну і ваша жінка теж має право звернутися до суду, надати докази, що вона приходить на роботу, як вже казала, підпорядковується правилам внутрішнього трудового розпорядку. Якщо вона працює по 8 годин в день, вона має отримати заробітну плату в розмірі не нижче мінімального рівня заробітної плати. Чи може по такій цивільно-правовій угоді вона працювати не рік, а, скажімо, до пенсії до 60, тобто 5 років? Ну, цивільна правова угода, вона не обмежує якийсь термін. Тобто, якщо людина виконує які роботи, взагалі, ну, тут дуже складне таке питання. Тобто, вона постійно треба... має бути, що вона виконує, да, або на якісь, на якусь певну послугу. А взагалі так, щоб роками людина працювала на цивільно-правовій угоді, я думаю, що тут явне порушення чинного трудового законодавства. Як жінка ваша може звернутися до суду, ще раз кажу, і звертайтеся до контролюючих органів. Тут явно я бачу, що є порушення. Дякую за вашу відвертість. Усім бажаю миру, добра, знайте свої права, цікавтесь ними. Дивіться обласне телебачення. Побачимось.